Взяли ребенка, 3 лет мальчика. Забери Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Руський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші викиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про нову румунську автомагістраль, яка будується начебто для того, аби анексувати 2 українські області, а також про фейкові повідомлення від імені начебто ДСНС про евакуацію. Проросійські ресурси ширять інформацію, що Румунія буцімто готується до захоплення Чернівецької і Закарпатської областей. І в зв'язку із цим, за версією пропаганди, Бухарест начебто швидкими темпами прокладає нову автомагістраль, мета якої – перекидати військову бронетехніку. Насправді ця інформація дійсності не відповідає, і про це пишуть у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Румунський уряд повністю підтримує незалежність і територіальну цілісність України і не має агресивних намірів або претензій до країни-сусіда. Будівництво швидкісної магістралі має суто торговельну і інфраструктурну мету. Проект будівництва автомагістралі А7, яку політики назвали «Автострада Молдови», розглядається як необхідний елемент економічного розвитку східних регіонів Румунії, а також поєднання Чорного моря із автошляхами України, Центральної Європи і Східної Європи. У разі реалізації цього проекту Україна отримає додатковий маршрут для експортних перевезень автотранспортом, зокрема до порту Констанца. Наскільки ця нова автомагістраль може допомогти українським аграріям експортувати ту продукцію, яку вони виробляють, розповів в ефірі Суспільного Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Послухаємо. Перш за все потрібно констатувати, що, на жаль, за перше півріччя цього маркетингового року у нас темпи експорту знизились, хоча грудень місяць був досить таки активний і по морю, і відправлення автомобільними маршрутами нашого експорту. Але все одно ми відчуваємо трудність. Ця трудність заключається в тому, що так чи інакше погрози країни-терориста, замінування Чорного моря, воно буде вносити так чи інакше свої корективи. І повноцінно розраховувати, що ми можемо так само на 90% як довоєнний період часу використовувати море, на жаль, поки що не доводиться. Тому, звичайно, альтернативні шляхи, маршрути в цьому контексті відіграють дуже велике значення. В умовах блокади, які створювали польські фермери і перевізники, час від часу виникали труднощі на угорському кордоні і Словаччини. І єдиний, хто демонстрував паритетність з Україною, демонстрував консолідацію і партнерські стосунки – це Румунія, яка досить активно приймала український товар, як і через річкові порти, через Дунай, так і використовуючи наземний транспорт, залізницю. Відповідно, це має свій результат, тому що якщо подивитися на річний звіт по порту Констанцу в Чорному морі, то 36 мільйонів тонн, які були перезавантажені в цьому порту, порядка 14 мільйонів – це були вантажі з України. Тобто об'єми виросли фактично за період з 22-го року фактично на 50%. І потенціал росту є. І отже, розуміючи, що цей потенціал можна було б реалізовувати, і враховуючи, що можуть виникати труднощі перетином з Польщею, Угорщиною, Словаччиною, тому, власне, будується ця магістраль для перевезення автомобільними шляхами тих вантажів, які можна було б експортувати в треті країни світу. І, відповідно, ми бачимо, як спрацьовує досить таки ефективний бізнес. Знаєте, розуміння Румунії, що на цьому можна досить таки гарно і заробити, використати зараз кошти, які йдуть від Євросоюзу в контекст будівництва цієї дороги. Тому складаються сприятливі партнерські стосунки, які будуть вигодні як Румунії, як Європі, так і безпосередньо в українській стороні. Ми не будемо з вами там відверто там щось сказати, що це там додатково дасть 50-60%. Насправді це не відбудеться, але це додатковий, скажімо так, кілька сот тисяч щомісяця, які можна було перевозити. А відповідно в загальній структурі це вагомий внесок. Тому що як би ми не крутили, але саме ефективна логістика – це логістика через Чорне море. І завдяки Збройним силам України нам вдалося за грудень місяць через наш новий
гуманітарний коридор, а через порти Великої Одеси експортувати 4-8 мільйонів тонн зернових, плюс порядка більше 1,5 мільйона тонн вдалося експортувати через річкові порти Дунаю. В цілому виходить більше 6 мільйонів. Це фактично довоєнний такий показник, який мала робити можливість України і почала зараз робити в такий важкий для країни час. Тому якщо будуть додаткові інструменти у вигляді нових логістичних маршрутів, отже, ми зможемо наростити цей потенціал. І, звичайно, в умовах того врожаю, який ми сьогодні маємо, тобто його потенціальний експорт на сезон 23-24 має сягати більше 60 мільйонів, будь-які варіанти відкриття можливості експорту, вони вітаються. Ми розуміємо, що дорога не буде побудована найближчі там півроку умовно, але це шанс на перспективу майбутніх наших експортних коридорів, тому що якщо дивитися, наприклад, для Західної України, вигідніше сьогодні експортувати там автомобілями в напрямку так само через Румунію, наприклад, чим вести автомобілі до півдня України, мається на увазі Бессарабії, це досить таки дорого. Тому це така логістична магістраль, вона дійсно покликана буде здешевити логістику, отже, дати можливість товаровикам трішки більше зекономити на перевезеннях і, тобто, заробити. Тому що в умовах війни на другий рік товаровиробники працюють в збиток. Вже, напевно, немає такої собі вартості культури, яка б фактично давала маржу в цьому сезоні. Тому, власне, чим буде здешевшуватись логістика, тим більше ми будемо говорити про можливість збереження аграрного бізнесу, тобто потенціалу товаровиробників, які б могли б надалі займатися виробництвом продукції. Це був коментар Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Російська пропаганда, от в такий спосіб, розповідаючи про те, що Румунія начебто будує автомагістраль для того, аби перекидати військову бронетехніку і згодом захопити дві українські області, намагається залякати суспільство, а також розсварити між собою Україну і її союзників, аби ті послабили військову допомогу чи взагалі перестали її надавати. На електронні пошти українців почали надходити листи, начебто від імені ДСНС, із текстом про те, що один із блоків Хмельницької атомної електростанції начебто уражено російським авіаударом. Крім того, в цих листах додають посилання на завантаження електронного плану евакуації мешканців. У Державній службі надзвичайних ситуацій повідомили, що таких повідомлень не розсилали. Це робота кібершахраїв, а посилання, яке міститься в листі, небезпечне. У службі також нагадують, що варто довіряти тільки перевіреним джерелам і пам'ятати, що уся актуальна інформація завжди розміщується на їхньому офіційному сайті, а також на сторінках ДСНС у соціальних мережах. Як працює фішинг і як розпізнати такий вид кібершахрайства, розповідає керівник курсу «Безпека 360» військової школи «Буревітер» Олександр Корвін для Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Послухаємо. Насправді зараз популярними стали й механізми фішингові, які реалізуються через месенджери, тому що це нова форма комунікації, мабуть, вже більш популярна, чим емейл. Значить, що відбувається, власне? Вам приходить поштове повідомлення, яке зазвичай від вас щось вимагає, тисне на емоції. Або вам пропонується перейти на якесь посилання, щоб подивитись якусь важливу інформацію, що стосується вас, наприклад, там, чи ви відміщені на фото, чи хтось загинув в автокатастрофі, я не знаю. Або від вас вимагають певних дій по захисту вашого облікового запису. Наприклад, там Приватбанк до вас звертається, інтернет-магазин, яким ви користуєтеся, каже, що були якісь дії під вашим аккаунтом, вам терміново потрібно авторизуватись, щоб аккаунт залишився за вами. Таким чином людина реагує емоційно, клікає на посилання, переходить на сайт, який виглядає як той, на який вона очікує потрапити, але насправді цей сайт є сайтом-оманкою. І людина далі вводить свої особисті дані, пошту, пароль. Але по факту вона передає їх не тому сайту, якому довіряє і послугам, яким хоче скористуватися, а сайту підробці. Зловмисники заволодівають цим сайтом і далі використовують ці дані для авторизації своєю метою. Вони можуть там, якщо це інтернет-магазин, почати робити якісь транзакції купівлі товарів, а якщо це, наприклад, не знаю, ваша особиста пошта, так взагалі отримати доступ до всіх облікових записів, що пов'язані з цією поштою. Фішингові повідомлення тиснуть на емоції. Вони відмагають від вас якихось раптових дій. Або просто повідомляють вам про якісь трагічні події. Тобто, таким чином вони вас ангажують просто на певному емоційному рівні, не даючи вам часу оговтатись і зрозуміти, чому ви отримали це повідомлення. Крім цього, фішингові повідомлення все ж таки робляться шахраями, а не якимись великими комерційними компаніями, що мають позиції там техврайтерів, які вичитують тексти, відповідно, там бувають помилки.
орфографічні, відсутні брендування. Тобто різні дрібні маркери, що можуть дати вам зрозуміти, що щось не так в цій комунікації, з якою ви зараз зіштовхнулися. Як можна захистити, власне, обліковий захист? Крім того, щоб не переходити по незрозумілим посиланням, ви можете налаштувати двофакторну автентифікацію на ваших ключових облікових записах, таких як пошта. Таким чином, ви, крім того, що вам потрібно буде ввести пароль, вам потрібно буде ще з мобільного телефону підтвердити вашу особистість. Зловмисник, навіть якщо буде вимагати авторизації в певному обліковому записі від вашого імені, не зможе пройти цей другий фактор, бо в нього не буде вашого телефону. Це були поради Олександра Корвіна, керівника курсу безпека 360 військової школи «Буревітер». Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо, читаємо в інтернеті, особливо якщо інформацію ми отримали із анонімних джерел. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення – Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах «Суспільного». Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу спішимо ширити чи переказувати, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Російський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.